Вулиця Маргітича нині стала зразковою, кажуть місцеві жителі. Нещодавно тут завершили ремонт дороги, відновили тротуари та встановили бордюри. Тут проведено капітальний ремонт дороги з укладанням нового асфальтного покриття. Загальна вартість робіт – 1 мільйон 26 тисяч гривень. Прекрасна вулиця. Сьогодні милуються цією вулицею і рахівчани, і найменші рахівчани. Вони, коли природно-кліматичні умови дозволяють, всі діточки на цій вулиці. Роликові коньки, скейти. Жителі Рахова не натішаться. Кажуть, за таку дорогу вже буде не соромно перед туристами. Та й самим приємно їздити такими дорогами. Побудували зовсім нову вулицю. При тому, що перед тим перевели всі ті потрібні нам мережі, каналізації, водопостачання і так далі. Чекають другі вулиці. Такі самі були, як наша була десь занедбана, тепер наша як зразок. Хоче би то і далі так. Все тут продовжувалося і так далі. Місто має відновити. Ми хочемо зробити наше місто туристичним, якимось таким, можна сказати, український Париж чи Карпатський Париж, Рахів, так? Ще одна дорога, яку вдалося привести до ладу по вулиці Богдана Хмельницького. На неї витратили 480 тисяч гривень державних коштів. Тут раніше була кам'яна дорога, надто погане покриття, ніколи асфальту тут не було. Ну а будуючи новий садочок, хочемо, щоб діточок в цей новий садочок привозили по гарній дорозі. Відремонтувати дороги тут змогли завдяки державній субвенції. Окрім того, державні кошти пішли і на реконструкцію дитсадка, і модернізацію тепломережі. Загалом Рахів отримав майже 8 мільйонів гривень. Цього року, дякуючи ініціативі народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, місто отримало субвенцію з державного бюджету у розмірі 7,7 мільйона гривень. Ми сьогодні говоримо, що саме за ці кошти капітально відремонтовано декілька вулиць у місті Рахові. Ми проводимо реконструкцію під дошкільний навчальний заклад садочку номер 4. Сьогодні ці роботи виконані вже на 60%. Ну і саме за цю субвенцію ми сьогодні проводимо заміну фактично тепломережі, капітальний ремонт тепломережі. Кілька років тому в місті запрацювало підприємство, яке взяло на себе зобов'язання відновити застарілу систему тепломережі. Однак, щоб виконати усі необхідні роботи, потрібні були додаткові фінансові ресурси. Нашим підприємством за 3 роки зроблено досить великий об'єм робіт. Згідно інвестиційної програми було закладено біля 3 мільйонів інвестицій, які ми вже за 3 роки освоїли. Це на заміну тепломереж. Конкретно по цьому об'єкту у цьому році субвенцією з державного бюджету було теж виділено 3,5 мільйона. Завдяки державній субвенції роботи і заміни застарілих труб сподіваються завершити у найкоротші строки – вже до середини грудня. Зараз ми робимо таким варіантом, щоб люди отримували тепло. Єдине, що будуть незручності, буквально 2-3 дні, коли безпосередньо цю нову ветку треба буде під'єднати до існуючої тепломережі. Тепломережа вже декілька десятків років в такому стані, в якому вона була. Тобто вона капітально не ремонтувалася, великі втрати. Сьогодні ми отримали цю субвенцію, виділили відповідно кошти з міського бюджету на співфінансування в еквіваленті 10%. Капітальний ремонт діючої тепломережі дозволить нам якісно і в повному обсязі забезпечити теплом і жителів міста Рахова, і структури, які розміщені на території міста Рахова. Мова йде і садочки, і школи, мова йде і адміністративні будівлі. Одночасно оновлення системи тепломережі проводять і в ДНЗ номер 1. Кошти на це виділили з міського бюджету. Система тепломережі потребувала заміни, тому що не відповідала температурі, якій повинно бути. Була велика втрата була тепла. Деколи включали і каміни, і в зимі гріли батареї, то двойному треба платити. Комунальну службу треба було платити за тепло, а електромережу треба було платити за те, що нагрівали обігрівачами, щоб дітям були нормальні умови в садочку. Щойно роботи завершать, до відновленої центральної тепломережі міста під'єднають і труби, якими тепло будуть постачати до садочка. А от в ДНЗ номер 4 тривають роботи з реконструкції. Це третя частина субвенції, яку держава виділила Рахову. На сьогоднішній день освоєно більше 2 мільйонів коштів. Загальна вартість виконання цих робіт – 2 мільйони 900 тисяч гривень. Роботи планується завершити до кінця 2016 року. Надзвичайно велика потреба. На сьогоднішній день охоплено дошкільною освітою біля 33%. Тобто ми говоримо за те, що і місто Рахів, і Рахівський район дуже потребують таких об'єктів. Це був відомчий картонної фабрики, і коли вже не було ринку збуту і фабрика перестала працювати, садочок почав занепадати, діти не ходили, приміщення не функціонувало,
І воно так помаленьку і розвалилося. І нам потрібно груп розгрузити трошечки, нам потрібно відкрити. У нас тільки три групи на даний час. А дітки всі, так знаєте, одні групи, як мішані групи, різновікові. Вікові групи нам потрібно, приміщення це дуже. Для відкриття груп нам потрібний музичний зал, саме основне, це наша мрія. Ми хочемо гарний, красивий зал, де ми мали де проводити ранки. Вже найближчим часом усі заплановані роботи вдасться завершити, і вже у новому бюджетному році тут будуть вирішувати, на що варто звернути увагу та що ще треба зробити для міста.